На Львівщині завершились міжнародні навчання надзвичайників, участь яких брали рятувальники із 5 країн – України, Польщі, Молдови, Латвії та Литви. Основне завдання – відпрацювати спільне реагування служб на біологічні, хімічні та радіаційні надзвичайні ситуації. Продовж 2 днів учасники відпрацьовували майже 20 епізодів найстрашніших аварій. У повітрі запогорілого вибиті шибки та стовпи диму, горить будівля львівської інфекційки. Вогонь не вщухає ось уже півгодини. У вікнах перелякані люди, які благають про порятунок. На щастя, це лише навчання надзвичайників. За легендою, пожежа спалахнула на 3-му поверсі лікарні. Евакуація інфекційних хворих – завдання непросте. Для роботи необхідне захисне спорядження. Як ви зараз бачите, виносять якраз потерпілого підрозділи рятувальні в спеціальному захисному одягі, проводять обробку як роздівання, вдівання, обмивання потерпілого, так і обробку самих рятувальників, які могли бути заражені в ході проведення рятувальних робіт. Вогонь швидко поширюється на інші поверхи, частину людей доводиться евакуйовувати через вікна за допомогою драбин, підйомників та спуску в рятувальних косинках. Вводимо ближче, двоє підійшли. Підійшли, дотягнули. А от уже з іншого боку полігону ДТП. Автобус із пасажирами зіштовхнувся з 2 вантажівками, що перевозили небезпечні речовини. Постраждали 30 людей. Поступила вказівка допомогти на носілках забрати людей від автобуса. Тому ми просунулися ближче до автобуса і приймали потерпілих уже звідси. Тому задача була виконана, всі врятовані. Ми отримуємо досвід, а це саме головне. Українські курсанти пліч-опліч працюють із міжнародними колегами. Основна мета таких навчань – аби різні держави навчилися спільно діяти на одній території, незалежно від протоколів. Це складне випробування. Ми бачимо різні команди з різних країн, але вони працюють разом. Набагато краще навчитися цього під час тренувань, а не під час надзвичайної ситуації, аби бути готовими до будь-якого лиха. У міжнародних польових навчаннях беруть участь рятувальники із Польщі, Литви, Молдови, Латвії та України. Тут і міжнародні організації – ООН, ОБСЄ та Інтерпол. Загалом понад 300 людей. Упродовж 2 днів учасникам вишколу вдалося відпрацювати майже 20 епізодів найстрашніших аварій. Я дуже вражений роботою, яку виконала служба з надзвичайних ситуацій України і також всією командою. Як на мене, такою має бути Європа. Ми збираємося разом, щоб запобігти трагедіям і підготуватися до різних викликів. Ми маємо бути разом та допомагати одне одному. За діями надзвичайників пильно спостерігали незалежні експерти з 9 країн світу. Після навчань вони обговорять, як покращити співпрацю вже під час реальних надзвичайних ситуацій. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк. Факти. ICTV.